900-річну порцелянову чашу продали на аукціоні у Гонконгу за рекордну суму. Анонімний покупець віддав за неї 37 мільйонів 700 тисяч доларів США. Це найбільше за усю історію продажу китайської порцеляни на аукціонах. Як повідомили у Сотбіс, невелику зелено-блакитну чашу виготовили приблизно у 10-11 столітті за часів династії Сун. Опалювали у найпрестижнішій імператорській майстерні під назвою «Жуганьо». Звідси й назва техніки «Жу». Унікальність виробу у тому, що таких у світі є усього 79. Велика частина з них належить державі. Тільки 4 предмети посуду перебувають у приватних руках. Майже щодня я отримую електронні листи, де пишуть, я придбав фарфор «Жу» і таке інше. Але насправді у приватних колекціях є тільки 4 предмети у техніці «Жу». Це надзвичайно рідкісні вироби, які неможливо знайти. Ім'я та національність покупця не розголошують. Відомо лише, що до рекордної ціни вдалося піднятися завдяки великому зацікавленню покупців з материкового Китаю. Ми не очікували такої ціни, але ми знали, що буде боротьба. Щоразу, коли з'являється посуд «Жу», відбувається битва. Попередній рекорд установили у 2014 році теж у Гонконзі. Тоді 500-річну імператорську чашу продали за 36 мільйонів 100 тисяч доларів.